Чого очікувати від нашої політики протягом наступних 2 місяців? Лише боротьби старих депутатів проти нового президента, чи все ж таки можлива співпраця? Давайте поговоримо про це з Олександром Мартиненком, одним із найдосвідченіших інформаційників. Він зараз на зв'язку зі студією нашої програми. Пане Олександре, я вас вітаю. Давайте почнемо з загального питання. Чи вірите ви, що вибори точно відбудуться 21 липня? Чи можливо реально, що указ про розпуск Верховної Ради оскаржать у судах та скасують? Прошу. Ви знаєте, оскільки ми живемо в час змін, то я думаю, що ні в чому впевнений остаточно бути не можна, звичайно. Але, чесно кажучи, я не бачу зараз підстав, що указ буде скасований прямо під час передвиборчої кампанії. А вона вже де-факто почалася, як відомо. І тому рішення, звичайно, буде винесене і Верховним судом, і Конституційним. Але я думаю, що це буде значно пізніше. І знаєте, коли вже вибори вже закінчаться, і коли вже будуть підсумки підведені, і коли Верховна Рада нового скликання запрацює, ну, знаєте, навіть психологічно буде судам дуже важко приймати негативне рішення. Тим більше, що завдяки, в тому числі в клапках діяльності нинішньої Верховної Ради, в законодавстві є прогалини, як відомо, в законі про регламент стосовно існування коаліції чи неіснування, які дають можливість суду приймати то рішення, в принципі, яке будь-яке рішення можна обґрунтувати, в тому числі рішення про відсутність коаліції. Пане Олександре, ну схоже на те, що психологічно буде важко не тільки судам, психологічно важко в найближчі місяці буде співіснувати і чинному президенту Зеленському, і з нині діючою Верховною Радою. Як ви вважаєте, ці місяці, як вони проживуть, яким буде це співіснування? Йому вдасться домовлятися з депутатами, які є зараз, або ж вони будуть займатися тільки блокуванням та критикою його діяльності? Ви знаєте, почалася передвиборча кампанія, знов-таки, сьогодні. І в цій кампанії, насправді, це продовження фактично президентської кампанії, це боротьба політиків несистемних, хоча в даному випадку несистемний політик став президентом, з політиками системними, тобто тих, хто було при владі всі ці 5 років. І говорити про те, що в цей період передвиборчої боротьби можлива якась конструктивна співпраця, ну, знаєте, її не було навіть тоді, коли боролися політики одного, так мовити, гатунку один з одним. Звичайно, ніякі рішення, я думаю, в цей період, вони практично неможливі, тому що новим політикам треба показати недієздатність старого парламенту, а старий парламент буде будь-якими силами доказувати, що прийшли люди непрофесіонали, не ті, не такі і так далі, тому подібне. Тому, оскільки вони протилежні, знаєте, за знаком ці люди, старий парламент і нова команда, то я думаю, що, звичайно, ніякої співпраці зараз не буде, так що треба готуватися до того, що в найближчі 3 місяці, фактично до кінця серпня чи початку вересня, коли новий парламент буде перше засідання, я думаю, що треба готуватися, що ми будемо жити фактично без дієздатної Верховної Ради. Зрозуміло, дякую вам за ці відповіді. На зв'язку зі студією нашої програми був Олександр Мартиненко, генеральний директор інформаційного агентства «Інтерфакс Україна».